Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу UA Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Мене звуть Максим Бондарєв. Це проект «Тема дня». Працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Це номер нашої студії. Жестовою мовою перекладає Наталія Маленко. Верховна Рада сьогодні проголосувала за збільшення мінімальної заробітної плати до 5 тисяч гривень. За відповідне рішення проголосувало 295 народних депутатів. Надалі уряд планує в три етапи підвищити мінімальну заробітну плату. І з 1 січня 2021 року вона має зрости до 6 тисяч гривень, а з 1 липня 2021 року до 6500 гривень, повідомляє прес-служба Кабміну. Сьогодні у нашому ефірі ми поговоримо, чого очікувати з підвищення мінімальної заробітної плати, як це позначиться на цінах, податках та економіці країни загалом. Тему обговорюємо разом з гостями цієї студії. Ними сьогодні стануть Марія Рибко, заступниця директора Центру економічної стратегії. Також до ефіру приєднається Ярослав Жаліла, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, і Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації. Якщо вам є що сказати, дзвоніть за номером 050-210-08-98. Номер студії 050-210-08-98. Долучайтесь до розмови і ви, діліться своїми враженнями, думками, розповідайте про свою заробітну плату, про те, як ви її витрачаєте і чого загалом очікуєте від цього підвищення мінімальної заробітної плати. На що вистачить мінімальної заробітної плати та чи очікувати зростання товарів внаслідок підвищення мінімалки, поговоримо з Марією Рибко, заступницею директора Центру економічної стратегії. Пані Марія, доброго вечора. Добрий вечір. Пані Марія, Верховна Рада ухвалила рішення щодо підвищення мінімальної заробітної плати у розмірі 5 тисяч гривень. З 1 вересня вже мають ось таку мінімалку платити. На ваш погляд, наскільки це потрібний був крок? Ну, дивіться, крок 5 тисяч гривень, він не настільки значний. Основне підвищення, воно буде наступного року до 6,5 тисяч гривень. І ось якщо підвищення до 5 тисяч гривень, в принципі, економіка, ну, може не дуже і помітить, да, тобто якогось великого зростання цін, там, безробіття і так далі, може, ну, його власне, навряд чи воно станеться, да, трошки збільшиться податки, може, ну, зовсім незначно прискориться інфляція, але дуже незначно. Ось. Але з підвищенням, яке заплановане на наступний рік, картина абсолютно інша. Це підвищення більш ніж на 30%, тобто майже на третину. Ось. І воно негативно відіб'ється на одразу кількох аспектах української економіки, якщо брати такий макрорівень. А перший аспект – це інвестиції, тобто компанія, у якої були кошти, вона їх, наприклад, призупинивши проекти в карантині 2020 рік, планувала інвестувати у обладнання там чи збудувати у наступному році, 2021. Але частину цих коштів вона змушена буде спрямувати на підвищення зарплати та на податки, які також зростуть із підвищенням мінімалки. А це призупинить інвестиції, тобто вони будуть не такі великі, як вони могли би бути. А саме недоінвестованість – основна, ключова, головна проблема української економіки. Продуктивність праці українця, вона нижча, ніж в Європі. Ми, ну, маємо одну з найнижчих продуктивностей праці. А чому це відбувається? Тому що поляк працює на гарному новому обладнанні, а українець має в руках лопату. У мене відразу до вас запитання, чи зростатимуть якось податки от на тлі цього? Так. Дивіться, мінімальна заробітна плата – це база для розрахування податків. Перший податок – це є єдиний соціальний внесок, він не йде до пенсійного фонду. Мінімальна заробітна плата, ну, взагалі підвищення зарплати, воно приводить також до підвищення податку на доходи фізичних осіб. Є ще підвищення, якби такого порогового рівня сплати ЄСВ. З великих зарплат, як ми знаємо, ЄСВ не сплачується. Воно сплачується до там порогового значення, яке розраховується від кількості мінімальних заробітних плат. І чим більша ця мінімалка, тим, відповідно, більша частина високих зарплат буде охоплюватися ЄСВ. Крім того, до мінімалки прив'язані ще і інші платежі, штрафи, збори і так далі. А за мінімалку також сплачується свій ЄСВ по фізичній особі підприємця. А якщо таке маленьке підвищення мінімалки, ну, вони може і не помітять,
до підвищення мінімалки до 6,5, воно вже стане суттєвим. Скажіть, будь ласка, я хочу вас просто відразу уточнити. Ви говорите про те, що зросте податок, зросте, наприклад, розмір ЄСВ, одночасно з тим зростає мінімальна заробітна плата. Чи вдасться за рахунок цього підприємцям компенсувати певні збитки? Адже люди зможуть купувати більше товарів на ці, наприклад, 6500, які уряд анонсує там з липня 2021-го. Ну, певний ефект тут буде, але він буде не такий великий, тому що у нас дуже велика частка у споживанні імпорта. Ми купуємо багато імпортних товарів, починаючи від їжі та одягу, закінчуючи якимось, ну, можливо, якщо там казати про людей, які отримують мінімалку, там не буде якихось автомобілів, але їжа та одяг там будуть. Ось. І справа в тому, що велика частка імпорту, вона... Робитиме те, що ці кошти будуть витрачені підприємствами не на інвестиції всередині країни, чи візьмемо на споживання всередині країни українських продуктів, а на збільшення імпорту. І при торговому дефіциті це якби ну такий собі тренд для України. Мені він не дуже подобається. Пані Марія, попередньо ми з вами говорили про зростання розміру податків. Чи можете ви відсотково якось прогнозувати, скільки це відсотків буде? Ну, це якби майже неможливо порахувати без ну не сидячи в Мінфіні, да, бо немає таких даних. Ну, загальному досвіду, тобто це така дуже складна історія, щоб це порахувати. І крім того, буде ще ефект, що люди переводитимуть людей, наприклад, на часткову зайнятість, там на 1/4 ставки, на половину ставки, на 0,75 ставки, тобто якихось кількісного зростання розміру податків я не можу дати, але я можу дати приблизні оцінки дефіциту бюджету, який буде викликаний оцим зростанням мінімалки до 6,5 тисяч. Справа в тому, що бюджетники дуже багато отримують мінімальну заробітну плату, або прив'язка тарифної до мінімальної заробітної плати, вона там теж існує декуди. Тому бюджет буде змушений також підвищити свої витрати. І ось підвищення витрат бюджету, воно, в принципі, ну, складатиме десятки мільярдів гривень. А наступного року, якщо врахувати оце підвищення мінімальної заробітної плати. Почули вас, пані Марія, дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Марія Рибко, заступниця директора Центру економічної стратегії, була з нами на зв'язку. Я нагадаю, що сьогодні ми обговорюємо те, що з 1 вересня зросте мінімальна заробітна плата, становитиме вона 5 тисяч гривень. Сьогодні таке рішення прийняли народні депутати у Верховній Раді. За це рішення проголосували 295 народних депутатів, повідомляє прес-служба Кабінету міністрів. Якщо вам є що сказати з цього приводу, або ви хочете поставити свої запитання нашим гостям, 050-210-08-98, 050-210-08-98, номер прямого ефіру, долучайтесь до розмови і ви. Як підвищення мінімальної заробітної плати позначиться на підприємцях, тіньовому секторі та чи є суттєвим сьогоднішнє підвищення, поговоримо з Ярославом Жаліло, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ярославе, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Ярославе, на ваш погляд, як підвищення мінімальної заробітної плати відобразиться на цінах та послугах в подальшому? Ну, взагалі, звичайно, будь-яке підвищення заробітної плати, воно є проінфляційним чинником, тому ясно, що ну, ціни від цього явно не знизяться. Але я би не перебільшував проінфляційний ефект, тому що, ну, по суті, на сьогоднішній день купівельна спроможність населення, вона достатньо є невисокою. І збільшення мінімальної заробітної плати, десь менш ніж на 6%, воно суттєвої погоди, так би мовити, на споживчому ринку не зробить. Очікування, можливо, будуть більш потужні, тому очікування це більш буде. Але реально я не думаю, що це матиме відчутний інфляційний ефект. А з липня 2021 року мінімальна заробітна плата має становити 6500 гривень. Звісно, це все ще плани. Це наскільки суттєво підвищення зарплатні, на ваш погляд? Ну, це вже буде більше, але тут ми знову таки повинні це узгоджувати і з показниками інфляції. І потрібно розуміти, що ми ж говоримо тільки про мінімальну заробітну плату. А далі починається таке питання, як диференціація заробітної плати. Тобто, фактично від цієї мінімальної починають вибудовуватися тарифні ставки,
починають відбудовуватися, так би мовити, різниці між низькооплачуваною, тобто мінімальною, і більш висококваліфікованою оплачуваною роботою. Можливо, що підвищення мінімальної заробітної плати вестиме до дещо певного зменшення цієї диференціації, тобто розриву між мінімальними і максимальними, так би мовити, ставками. Але загалом, коли ми говоримо про сам показник мінімальної заробітної плати, треба розуміти, що це ж не лише те, що якби гарантує певну оплату людям. Це ще й розрахунковий показник, від якого відштовхується низка моментів. Наприклад, можу тільки сказати декілька з них. Це, значить, відштовхуючись від цього, вибудовується ставка податку на нерухомість. Вибудовуючись від цього, формується ставка податку для ФОПів другої групи. І, що дуже важливо, відштовхуючись від мінімальної заробітної плати, вибудовується обов'язковий внесок, який ФОПи роблять за себе до пенсійного фонду, точніше, єдиний соціальний внесок до фондів соціального страхування. Тобто з підвищення мінімальної заробітної плати оцей обов'язковий платіж, тобто навантаження податкове на ФОПів, також зростає. Тому це комплексне питання, яке треба розглядати саме комплексно. Пане Ярославе, чи можете ви назвати якусь цифру, наприклад, як зросте розмір ЄСВ? Можете якісь прогнози тут давати? Ні, тут немає прогнозів, треба розраховувати. Ну просто зараз у мене під рукою немає калькулятора, щоб це порахувати. Це дуже просто. Треба взяти мінімальну заробітну плату і вирахувати той відсоток, який відраховується на ЄСВ. Тобто, це, ну, в принципі, це буде так само відсоткове збільшення, незначне, але воно все-таки буде зараз більше. Якщо ви називаєте цифру там через декілька років 6 тисяч і більше, то ясно, що це вже значніше підвищення. Хоча я повторюся, що ці абсолютні цифри треба розглядати в контексті показників інфляції, тобто. Ну і, власне, скажучи, курсу для нас. Тобто, і як це співвідноситься з показником зростання споживчих цін. Якщо наразі, скажімо, в цьому році ми поки що маємо невисокий показник, але я думаю, що інфляція активізується в кінці року. Скажімо, якщо ми матимемо в цьому році умовно там 8-9% інфляції, при цьому мінімалка зросте тільки на 6%, це означає, що в будь-якому разі реальний розмір заробітної плати тільки зросте. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98, номер нашої студії 050-210-08-98. Якщо у вас є запитання до нашого гостя, обов'язково долучайтесь. А в уряді, пане Ярославе, розраховують, що підвищення мінімалки забезпечить детінізацію сірих зарплат, так вважає міністр фінансів Сергій Марченко, а повідомляє сайт Кабміну. Ви бачите взаємозалежність між процесом підвищення мінімалки та детінізацією сірих зарплат? Ну, це велике запитання, тому що з одного боку, звичайно, будь-яке підвищення зарегульованості ринку праці – це чинник тінізації ринку праці. Тобто, чим дорожче для роботодавця буде безпосередньо працівник, ми ж розуміємо, що мінімальна заробітна плата – це те, що тягне за собою і виплати ЄСВ, виходячи від цього обсягу, і виплати прибуткового податку, там, військового збору. Тобто, зрозуміло, що, в принципі, дорожчий працівник, він спонукає роботодавця до тінізації зайнятості. З іншого боку, можливо, що розрахунок уряду полягає в тому, що маючи певний фіксований фактичний виплат, фактичний обсяг виплати працівників, який складається з мінімалки офіційно і іншої частини неофіційно, тепер роботодавець просто буде змушений збільшити цю офіційну частину, відповідно сплачуючи більше ЄСВ, ну і відповідно зменшуючи, так би мовити, ту конвертну частину, яку, будемо відверті, частина працівників реально отримують у себе. От можливо, що от на це розрахунок. Хоча загалом я би сказав, що тут може бути навпаки такий тінізаційний чинник, от саме від цього елемента. Просто є інші кроки, які здійснюються стосовно там контролю, стосовно електронного документового обігу і так далі, які утруднюють тінізацію оплати праці. Але це вже трошки інша історія. Пане Ярославе, від чого це залежатиме? Підуть підприємці шляхом тінізації власної справи виплати працівникам чи все ж таки детінізації? Я думаю, це залежатиме від спільної відповідальності, тому що сьогодні і люди, в принципі, вони вже дедалі більше зацікавлені в тому, щоб отримати офіційну заробітну плату, тому що від цього залежать прямо вже їхні пенсії. Люди сьогодні зацікавлені, мають більше зацікавлені бути в тому, щоб працювати офіційно, тому що від цього залежатиме їхній соціальний захист, умови праці, так би мовити, те, що забезпечує їм держава, соціальні гарантії на ринку праці. От, тому я думаю, що от
активність людей, які так само не йтимуть на компроміс із совістю, з законом і з роботодавцем, а все-таки вимагатимуть офіційної зайнятості, це теж дуже важливий чинник. І зрозуміло, що контроль. Все-таки дедалі більше сьогодні розрахунків переходить безготівкову форму. Можливо, впровадження різноманітних засобів контролю, включаючи використання бікдата і так далі, що, в принципі, утруднює приховування зайнятості. Я думаю, що від цього теж ми нікуди не подінемося. Тому оця, от, так би мовити, про яке всі кажуть, високий рівень податкової дисципліни в західних країнах, він, в принципі, формувався в тому числі за рахунок такого повсюдного контролю і жорсткої відповідальності. Тому я думаю, що це теж буде важливим чинником. Пане Ярославе, як ви вважаєте, а що буде з розміром пенсії? От зростає мінімальна заробітна плата, чи потягне за собою це зростання пенсії в Україні і наповнення безпосередньо пенсійного фонду? Звичайно, підвищення заробітної плати збільшить загальний фонд оплати праці і збільшить відрахування ЄСВ, тобто це додатково живитиме пенсійний фонд. Це само собою. Це створить додаткові можливості для підвищення розміру пенсії. Є окремий план, який так само розписує, яким чином буде підвищуватися пенсійний виплат. Могли б ви коротко знову ж таки спробувати прогнозувати, та наскільки зросте от розмір пенсії внаслідок зростання мінімальної заробітної плати? Я не думаю, що тут треба проводити наслідковий зв'язок, треба просто подивитися на плани уряду і подивитися, як там заплановано підвищення пенсійних виплат. І тут знову таки це питання не прогнозів, це питання планування, воно вже є, воно вже закладається в бюджеті. Я зараз не готовий назвати конкретні цифри. Це звичайно, що це не шалені цифри, це поступово, послідовно, щоб принаймні ми не відставали від рівня інфляції і потрошку підвищили реальний обсяг пенсії. Але те, що підвищення мінімалки однозначно допоможе фінансово забезпечити таке зростання, то це однозначно. У наступному році, я вже казав про це, уряд планує підвищити мінімальну зарплату на 1500, вона становитиме 6500 гривень. Це з липня 2021-го, повідомляє Кабмін на своєму сайті. Зарплата, і от аналітик Concord Capital Євгеній Ахтирко вважає, що через це у підприємств буде залишатись менше коштів на інвестиційні цілі, пише НВ Бізнес. От чи погоджуєтесь ви, що збільшення мінімальної заробітної плати змусить підприємців менше витрачати на розвиток? Однозначно, дорожчий трудовий ресурс веде до того, що дорожчим стає, що менше можливості спрямовувати кошти на інші засоби. Це зрозуміло. Але якщо говорити про те, де є ота межа, да, між тим, щоб, скажімо, за рахунок підвищення оплати праці ми забезпечили більш ефективне використання праці, більш якісну робочу силу залучали. Треба рахувати для кожного конкретного випадку. Треба розуміти, що дешева робоча сила – це неефективна робоча сила. От тому, якщо чесно, то мені сьогодні важко зрозуміти, яким чином може бути забезпечено настільки стрімке підвищення оплати, мінімальної оплати праці. Я підозрюю, що це будуть проблеми і при плануванні бюджету на наступний рік, і при плануванні бюджетів бізнесів. Тому, можливо, що це рішення все-таки ще треба більш серйозно переглядати. Дякую вам за те, що приєдналися до нашого ефіру. Ярослав Жаліло, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що сьогодні обговорюємо підвищення мінімальної заробітної плати. З 1 вересня цього року вона становитиме 5 тисяч гривень. Сьогодні таке рішення ухвалили народні депутати, проголосувавши за нього і віддавши 295 голосів, повідомляє сайт Кабінету міністрів. 050-210-08-98. Це номер нашої студії. Долучайтесь до розмови, ви діліться своїми думками і враженнями. 050-210-08-98 – номер прямого ефіру. Чекаємо на ваш дзвінок. Між іншим, нагадаю, що сьогоднішній випуск можна передивитись на YouTube-каналі «Суспільне Донбас». Свої новини можете повідомляти на Facebook-сторінку «Суспільне Донбас». Пишіть в приватні повідомлення про те, що відбувається у вашому населеному пункті, і наші знімальні групи обов'язково будуть на це реагувати. Продовжуємо обговорювати наш ефір разом з нашим наступним гостем Іллею Несходовським, директором Інституту соціально-економічної трансформації. Пане Ілля, доброго вечора. Добрий вечір. Пане Ілля, ви у коментарі Українського радіо розповіли, що у наступному році підвищення мінімалки стане катастрофою. В результаті кожен українець платитиме більше податків. Розкажіть, будь ласка, нам, що дає вам підстави так вважати? Які розрахунки безпосередньо?
Мінімальна заробітна плата, до неї прив'язана не лише безпосередньо сама мінімальна заробітна плата, а й також достатньо багато податків. Зокрема, це податки, пов'язані з єдиним податком. Іншими словами, те, що сплачує саме малий бізнес. Ми знаємо, в яку складну ситуацію він попав зараз в цьому році після карантину. Фактично, декілька місяців він не працював, отримав значні збитки. І уряд приймає рішення, точніше, безпосередньо по законопроекту Зеленського, приймає рішення щодо підвищення до нього податків фактично на 30%, зокрема для другої групи, а також єдиного соціального внеску. Також для кожного українця збільшиться податок, якщо він сплачує податок на нерухомість. Також збільшиться туристичні збіри, які пов'язані з мінімальною заробітною платою. Також збільшиться верхня межа, за якою сплачують відповідно податки. І тих, у кого є мінімальна заробітна плата, для них також збільшиться свої податки. Тому це для кожного податки. Проте катастрофа не тільки в тому, що будуть збільшені оподаткування, а й також в тому, що у нас цей крок, який економічно не обґрунтований, тому що економіка падає, призведе до того, що у нас будуть зростати безробіття і в цілому погіршуватися наші макроекономічні показники. То рішення, яке свого часу було прийнято в 2017 році і обумовлено було тим, що у нас тривалий час не піднімалась мінімальна заробітна плата, на сьогоднішній день нічим не обґрунтовано. Таким чином, ми будемо мати дійсно дуже багато негативних наслідків від того рішення, яке було сьогодні прийнято. Пане Ілля, я хочу відразу вас от спитати. Ви кажете про те, що економіка України падає. Могли б ви навести якийсь факт, наприклад, щоб ми могли в результаті перевірити ось цю тезу? Звичайно, в минулому кварталі падіння економіки склало 11,4% падіння валового внутрішнього продукту. В цілому, за цей рік прогноз уряду падіння 4,8%, прогноз Національного банку більше 6%, прогноз Міжнародного валютного фонду досягає 8%. Я думаю, що, скоріш цього падіння буде не менше 7% в цьому році. Швидко відновитися в наступному році ми не зможемо, тому економіка, скоріш за все, продовжує падати і в першому кварталі наступного року. Як ви вважаєте, те, що українці, які отримують мінімальну плату, стануть отримувати більше, чи вдасться за допомогою цього компенсувати втрати, наприклад, тих же підприємців, які стануть платити більше ЄСВ? Ні, в жодному випадку. Чому? Тому що найбільша кількість мінімальних заробітних плат виплачується в бюджетному секторі. Уже порахували, що для того, щоб піднімати мінімальну заробітну плату тільки в цьому році всього на 277 гривень, це необхідно додаткових видатків бюджету на 4 мільярда гривень. При тому, що надходження від податків єдиного соціального внеску збільшиться всього на 500 мільйонів гривень. Таким чином, це лише тільки збільшення податків. Якщо в цьому році таке незначне збільшення суттєво на економіку не вплине, проте ми пам'ятаємо, що також ухвалено рішення щодо підняття мінімальної заробітної плати наступного року на початку 6 тисяч гривень і потім 6,5 тисяч гривень, фактично на 30%. Саме це рішення буде катастрофічним для економіки України. Ви сказали про те, що аби підвищити заробітну плату потрібно 4 мільярда, і в тому законопроекті, який опублікований на сайті, нині вже закон прийнятий, там зазначено, що підвищення мінімальної заробітної плати відбудеться за рахунок грошей, які зекономили на сплаті державного боргу. От, власне, наскільки це шкодить економіці, та, або, як сказати по-іншому, чи ці гроші, та наскільки вони зараз затребувані, чи можна їх перенаправляти саме на виплату мінімальної заробітної плати? Курс, який був закладений після перегляду бюджету в березні 2020 року, складає 29 гривень. Іншими словами, на сьогоднішній день, так як курс суттєво менше, нам потребує менше гривні для того, щоб сплатити за нашими борговими зобов'язаннями. Проте до цього курсу так і прив'язані наші митні платежі. Як результат, це призводить до того, що митниця недовиконує свої плани. Іншими словами, так, у нас є економія коштів за рахунок того, що ми менше сплачуємо суму за нашими борговими зобов'язаннями, проте і митниця суттєва кожного місяця з початку року недовиконує свій план. Іншими словами, у нас будуть ненадходження. І таким чином, да, ми перенаправляємо, проте у нас і доходів в належних обсягах не буде. Тому це також є помилкою. На ваш погляд, наостанок до вас запитання, на ваш погляд, які компенсаційні заходи необхідно вжити, аби не нашкодити економіці, не нашкодити людям, які сплачують податки, і, власне, зробити всіх умовно задоволеними в цій ситуації?
Я вважаю, що з 1 січня не повинна підніматися мінімальна заробітна плата. Індекс інфляції всього декілька відсотків. Економіка не зростає, тому жодних економічних підстав немає. Як альтернативу, єдиний шлях для того, щоб можна було знизити негативний вплив від цього, це запровадити реально діючу податкову соціальну пільгу. Іншими словами, менше оподатковувати мінімальні заробітні плати. Таким чином у людей у розпорядженні будуть більше грошей. І це дійсно пожвавить економіку. Проте, як ми бачимо, такі ідеї в уряді навіть не обговорюються. Дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру. Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації, був нашим останнім гостем на сьогодні. Сьогодні ми говорили про те, що з 1 вересня зросте заробітна, мінімальна заробітна плата, вона складатиме 5 тисяч гривень. Саме таке рішення сьогодні ухвалили депутати Верховної Ради, а про це повідомляє сайт Кабінету Міністрів. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв, жестовою мовою перекладала Наталія Маленка. Побачимось з вами завтра о 19:20 в прямому ефірі телеканалу UA Донбас, а також на радіохвилях українського радіо Пульс. Любіть людей, думайте головою. До зустрічі!